На базі Івано-Франківської загальноосвітньої школи першого третього ступенів номер 28 відбувся конкурс технічного окреслення та основ графічної грамоти. Координацію проведення і усю підготовчу роботу здійснював центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Подробиці далі. Будиночок в саду, креслення фасаду будівлі своєї мрії для Юлії Мельник, яка вже втретє приїздить на конкурс технічного креслення та основ графічної грамоти, не було занадто важким. У нас проводився районний відбір. Я там зайняла перше місце і ну, приїхала в область. Цей конкурс мені дуже подобається, адже тут ти проявляєш свою фантазію і. Можеш розв... дізнатись багато нового та дізнатись свої можливості, які ти маєш насправді. Вчителі вважають, що здатність дитини до графічної діяльності є одним з показників її розумового розвитку. Найчастіше це стосується вміння лаконічно передати думку у вигляді графічного зображення. Креслення було і, на жаль, залишається прерогативою обраних і зацікавлених, нарікають вчителі. Не обов'язковою для ретельного вивчення шкільною дисципліною креслення вважали раніше чиновники від освіти, учні та їх батьки. Не зрушилась свідомість і тепер. Реальне життя показує, що без графічної грамоти не здобудеш ні інженерної, ні художньої, ні айтішної освіти. Тому такі конкурси, як профорієнтаційні, а особливо перед вступною кампанією, дуже корисні. При вступі, а особливо на першому курсі навчання в вищих навчальних закладах, дитина стикається з такими труднощами, як освоєння креслення, як освоєння неросної геометрії. І треба дякувати центру дитячої творчості за те, що вони беруть на себе таку відповідальність і можливість організувати такий конкурс. Оцінювала рівень виконання робіт команда журі, викладачі інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, вчителі-методисти на чолі з головою, директором обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Василем Дранчуком.